Початок жовтня в Сумах ознаменувався грандіозним скандалом. НАБУ, САП спільно з СБУ викрили на гарячому в отриманні хабаря сумського міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури Олександра Журбу. Олександр Іванович, ти ж полежи. Утомився, мабуть, по службі. Чуть-чуть. Хорошо? Співробітники Служби безпеки України та Національного антикорупційного бюро викрили на корупції міського голову міста Суми та директора департаменту інфраструктури міста. Посадовці вимагали хабарі від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу у місті. Задокументовано, що вони обклали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємців 2 мільйони 130 тисяч гривень. У разі відмови платити вони погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро затримало обох фігурантів на гарячому під час одержання одного із траншів неправомірної вигоди у сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень. За наявною інформацією, фігуранти справи очікують в столиці на повідомлення про підозру. Згідно з законом про місцеве самоврядування, обов'язки міського голови мають перейти до секретаря Сумської міської ради. Але Олег Грезнік наразі перебуває на службі в Збройних силах України. Хто тимчасово керуватиме містом, виходячи з даних обставин, пояснює депутат Сумської міської ради, керівник фракції «Слуга народу» Артем Кобзар. Від сьогодні виконує обов'язки сумського міського голови, керуюча справами Юлія Павлик. У місті працюють всі комунальні підприємства, працюють структурні підрозділи, лікарні. Весь депутатський корпус знаходиться на місці, тобто місто продовжує працювати. Будемо ретельно слідкувати за перебігом подій. Більше інформації в наступних інформаційних випусках АТВ.